летить ворон з чужих сторон, та ножки відібгавши. Тяжко мені, та й на чужині, родиненьки не мавши. Ті перші 15 літ мого життя на волі, в рідній землі, розросталися, немов казкова папороть, дедалі буйніше. Мабуть, мала бути на них і ота чарівна квітка, якої ніхто ніколи не бачив, але віра в яку тримала людину на цій землі. О, квіти папороті, народи мій! Тисячі літ жив він на плодючій, прекрасній землі, розметаний по широких степах між велетенськими ріками і лісами, розірваний між нападниками, загарбниками, володарями, без міри, без пуття, без віри. Але єдиний, душі до всього живу, ростучого, текучого, до сонця, зірок, вітрів і роси. Скільки було заздрісних, охочих, хороших, які хотіли зіпхнути цей народ з його землі, погнобити, зігнати, знищити. Здавався він усім чужинцям таким добрим, лагідним, безпомічним, що сам упаде в руки, як перестиглий плід. А він стояв непохитно, вперто, тисячолітньо. Вороги ж гинули безслідно. І над їхніми могилами лунали не прокляття, бо народ мій не вмів ненавидіти. І не молитви, бо вірили там не в Бога, а в житті.